Через карантинні обмеження червоної зони в Івано-Франківську весь громадський транспорт працюватиме в режимі спецперевезень. Автобуси і тролейбуси здійснюватимуть перевезення працівників закладів охорони здоров'я, працівників підприємств, установ, організацій державної, комунальної та приватної власності. Про те, щоб дістатися до місця призначення, мешканці міста повинні показувати водіям громадського транспорту відповідні документи, розповідає очільник УТІЗу Андрій Гіглюк. Для того, щоб скористуватися громадським транспортом, необхідно або перепустка, або довідка з місця роботи, або спеціальне посвідчення, яке дозволяє здійснювати проїзд і відповідно надає право на безоплатний проїзд певної категорії громадян, яка має на це право згідно з законодавством. Як і комунальний, так і приватний – це є перевізники. Тобто всі ті карантинні норми і обмеження діють для всіх перевізників, в тому числі і комунального. Тому ті всі обмеження стосуються як і приватних перевізників, так і комунального перевізника. Франківчанка Ярослава – пенсіонерка. Наразі підпрацьовує доглядальницею і щодня користується громадським транспортом. Обурена, що знову відновили спецперевезення для окремих категорій працівників. Це ужасно, ви розумієте, ужасно. Я, наприклад, доглядаю за хворою старенькою людиною. Хто мені дасть довідку на переїзд? Хто? Ніхто. І що там має лишатися? Та людина має лишатися там, дорослі працюють, а хвора людина вдома. І хто мені дасть довідку, щоб я пішла доглядати ту людину? Ніхто. І що та людина має там хвора лежати? Чи мають ті молоді люди, які мають сім'ю, лишити роботу? Як ви думаєте? Я думаю, що це ужас. Спеціальні перевезення курсуватимуть щоденно з 6 до 22 зі всіма карантинними нормами. Утім, громадський транспорт до садово-городніх масивів їздити не буде. Важливим моментом є те, що на період карантинних обмежень, які передбачені червоною зоною, також було відмінено в Івано-Франківській ОТГ і курсування спеціальних маршрутів до садово-городних товариств. Відповідно, ці маршрути на час дії цих карантинних обмежень курсувати не будуть. Я нагадаю, що їх є 14, тобто є звичайно обурення і таке хвилювання людей старшого віку, які таким чином добираються і мають змогу прогодувати не тільки себе, а й подекуди свою сім'ю. Тому обурення людей є. Нагадаємо, карантинна червона зона діятиме в Івано-Франківську до 15 вересня.